У хості готельно-розважальному комплексі V&P відбулася найочікуваніша музична прем'єра відомого закарпатського співака, музиканта, автора та виконавця власних пісень, півфіналіста п'ятого сезону телевізійного шоу заслуженого артиста України Івана Пилипця. Відтак кліп на прем'єру «Дані Ангела» першими побачили земляки, рідні й друзі співака, згодом вже й в мережі, і решта шанувальників його творчості. Є такий гарний письменник Василь Кузан, який зараз проживає вже в місті Трускавці, і він запропонував, щоб зробити таку схожу пісню в тому стилі, що Іван Попович, Степан Гіга, і щоб, каже, є дуже багато пісень «День народження», а нема ні одної пісні в Україні, яка називається «День Ангела». Тобто у кожної людини є свій ангел, який охороняє, оберігає, і інколи самому стати янголом для когось також дуже є важливим. Слова Василя Кузана, музика самого виконавця, аранжування Олександра Сабова, відео Андрія Олега і Ростислава Поповича та за участі тутешніх людей, справжніх закарпатських родин рок-гурту «Таймер». І побачила світ нова композиція та її відеоверсія, відзнята на теренах Хущини в Драгові, Кичерелах та Пуському замку. Актори у нас дуже унікальні. Це бабуся Христина Іванівна. Ця пані колись, коли був звіт Закарпатської області в Палаці України, вона виступала перед президентом Кучмою і грала на дримбі. Я дуже багато років хочу її зняти на відео, і слава Богу, цього разу вийшло. І другий головний герой у нас – це Олекса Іванович, скрипач, котрому також, слава Богу, вже 85 років. Він активний і на весіллях, і на концертах. Ну і, звісно, був Янгол, той внук, який спішив до бабусі і дідуся на іменини. Відеороботи відображає весь колорит рідного краю співака, його звичаї та традиції, сімейні цінності та міць тутешніх родин, що головне – життєве кредо артиста, як людини доброї волі, стань янголом, коли іншим важко. Сьогодні це наш друг, це Юрій Дулкай, який, на жаль, так трапилося, що зламав шийний позвонок, але в нього є величезні шанси бути здоровим, і ми надіємося, що так і буде. Зрештою, під час презентації нового кліпу кошти збирали на реабілітацію 27-річному Юрію Дулкаю, який зазнав травм і тепер знаходиться в інвалідному візку. Це сталося 2 роки назад, в 16-му році, 7 серпня. Операція була зразу тоді вже. Тепер хочу проходити реабілітацію в Львові. Думаю, що стану в скорому рівні, вже стану на ноги. То 2 роки – то дуже важко вже. Так у невимушеній обстановці, приємній та затишній атмосфері під музичний супровід рок-музикантів та виконання пісень закарпатського співака присутні на великому екрані побачили те, заради чого зібралися. Дуже круто, що відбуваються такі класні речі, що появляється новий продукт, який створюється саме тут, на Хущині, на Закарпаттю. Мені було дуже приємно, того, що я сам проробив директором будинку культури. Я знаю, що таке мистецтво, я знаю, що таке талант. До слова, в творчому доробку Івана Пилипця 7 відеокліпів, планів та задумів у артиста чимало. Однак найперше, чим потішить шанувальників, це новою піснею «Про Синеверське озеро».